Тим часом на Бахмутському напрямку росіяни застосовують хімічну зброю, каже Олексій Дмитрашківський, речник командування сил тероборони ЗСУ. Окупанти використовують люїзит. Він дуже токсичний для шкіри, очей і легень. Щоб відреагувати миттєво і встигнути захиститись, ЗСУ беруть проби повітря дронами, каже Ростислав Сисоєв. Ювелірна робота українських снайперів. Так, в районі Бахмута спецпризначенці ЗСУ знищують окупантів. А це теж бахмутський напрямок полювання на російські системи залпового вогню. Наші розвідники спочатку виявляють три ворожі реактивні установки, далі постріл і влучання. Поблизу Бахмуту українські військові наступають та закріплюються на досягнутих рубежах, повідомляє Генштаб. Окупантів відтісняють з північних та південних підступів до міста. Для ворога там складна ситуація. Вони до кінця під контроль міста не взяли і вийти зараз з нього, до речі, теж не можуть. Це динаміка, коли ворога не може просуватися, які би сили вони не застосовували. Росіяни зазнають величезних втрат, постійно підтягують нові резерви, щоб утримати Бахмут, а днями знову використали заборонену зброю. На Бахмутському напрямку складна ситуація. Ворог все частіше застосовує хімічну зброю. Так, під час артилерійських обстрілів застосовується елемент, попередньо називається луїзеїд. Є вже постраждалі від цього хімічного елементу. Люїзит – бойова отруйна речовина. З 93-го року заборонена конвенцією про хімічну зброю. Ця отрута вражає шкіру, очі, дихальні шляхи за лічені хвилини. Отруєння може призвести до втрати зору, голосу та свідомості, до головного болю та нудоти. Навряд чи це розпилювало з літаків, швидше за все це були артилерійські снаряди. Ну, якщо не вибух, а щось таке пикнуло не сильно і якийсь такий димок з'явився. Швидше за все був снаряд з хімічною речовиною. І, схоже, цієї отрути у росіян багато, адже в Удмуртії вони навіть побудували підприємство, яке переробляє заборонений люїзит. А чи можуть наші військові захищатись від небезпечної хімічної зброї? Ну, у нас дрони є, ми можемо робити, брати зразки повітря і аналізувати в режимі реального часу, чи є в повітрі хоч якісь ознаки певних отруєних речовин. Якщо вони є, то має бути команда хімічна тривога, і тоді люди мають одягнути все, що, ну, всі засоби індивідуального захисту. Росіяни використовують заборонену зброю через своє ж безсилля, кажуть експерти, адже окупантам поставлена задача будь-якою ціною втримати український Бахмут. Для них Бахмут – це найбільш розкручене військове досягнення. Якщо вони підуть з Бахмуту, то це може бути з точки зору пропаганди ще більшою втратою, чим це було втечі з Херсону. Битва за Бахмут триває 341 день. За оцінками міжнародних організацій, ворог втратив там понад 100 тисяч військових. Спочатку гинули найманці ПВК «Вагнер», тепер регулярні військові. Через російську агресію місто зруйноване вщент. Ростислав Сисоєв, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».